Мої вітання всім глядачам. В ефірі 9 каналу єдині у регіоні інтерактивні новини. Про все найголовніше, що сталося на теренах Дніпропетровщини, разом із моїми колегами-журналістами розповідатиму вам я, Артур Трещенко. Сьогодні у випуску. У Дніпродзержинську у 200-літровій діжці з водою ледь не потонув півторарічний хлопчик. Вступаєш до вишу – перевірся на ВІЛ-СНІД. У Дніпропетровську обговорюють відповідний законопроект. Він поки що суперечить сам собі і вже набув слави антидемократичного. Водоймища вбивці. За час цього пляжного сезону на воді загинули більше 20 людей. Рятувальники невтомно попереджають, але на заборонених пляжах і досі чимало людей. Рекорд України з групової акробатики у повітрі встановили на Дніпропетровщині. Недієва без підґрунтя. Народний депутат від «Батьківщини» Андрій Павловський пропонує скасувати пенсійну реформу 2011 року. Як йдеться у пояснювальній записці до законопроекту народного депутата, останні нововведення не вирішили проблем, які існують у цій сфері. Нагадаю, закон 2011 року підвищив пенсійний вік, знизив розмір виплат, які будуть призначатися у подальшому, а також позбавив права на перерахунок розмірів пенсій для людей, що працюють. Загалом, зазначає нардеп, реформа працювала б, якби її впровадження супроводжувалось надходженнями до пенсійного фонду, які в свою чергу забезпечувалися б за рахунок розвитку економіки, росту виробництва та своєчасної заробітної плати. Втім, цього не відбулось. Відтак, реформу слід скасувати. Чи згодні ви з народним депутатом? 370-3101 – прямий телефон студії. А традиційне запитання інтерактиву формулюємо так. Пенсійну реформу 2011 року слід скасувати? Водоймища вбивці. Таких у Дніпропетровську МНСники нарахували три – кар'єр на Червоному камені, озере Куряче та Фрунзенський канал. За час цього пляжного сезону на воді загинули більше 20 людей. Половина з них потонула саме на цих трьох пляжах. 11 ранку, кар'єр на Червоному камені. Під табличкою «Купатися заборонено» із півсотні відпочивальників. Таку картину побачили рятувальники, які приїхали до водоймища. Людям роздають інформлистівки та вкотре нагадують – тут купатися не можна. Реагують по-різному. Хтось запевняє – у воду ні ногою. Приймаю воздушні ванни, ми общаємося. Ви що там в целях лично ваша же безпечності, в першу чергу, вашої безпечності. Воду не лізем взагалі. Ограничуємося сонцем і воздухом. Я категорично настаю, що ви тут не купалися. Ну, добре, ми учтемо. А хтось не заперечує, спеціально приходить сюди, аби поплавати та пострибати зі скель. Серед таких Дмитро із другом, який імені свого не називає. Тут і роздягальня є, і спеціальне місце, де ноги можна помити. Колись під вибори тут навіть дитмайданчик установили. Проте кар'єр є кар'єр, і безпечного заходу до водоймища тут немає. Хлопці кажуть, усю небезпеку для життя та здоров'я усвідомлюють, але виходу іншого не мають. Ну, взагалі не опасно, але купатися можна. В принципі, тут є безпечні місця. А вот вы видели там табличку «Купаться заборонено»? Ну, видели, но тут купаются как бы, не знаю, карьер близко находится. Приехал, покупался, приехал домой и все. А на пляж на Комсомольске полгорода проехать надо. Купаються і на іншому березі Дніпра, хоча Фрунзенський канал теж не пристосований для такого відпочинку. МНСники та волонтери роздають листівки, проводять інструктаж. Однак люди виходити із води не поспішають. Люди, которые здесь отдыхают, не отдают полного отчета своим действиям в вопросах личной безопасности. Недопонимают, что их действия могут привести к трагическим последствиям. Только на этой неделе, на этих выходных, на водных объектах города Днепропетровска погибло 2 человека. Пустує лише озеро Куряче. Після багаточисельних згадок у ЗМІ купатися тут побоюються. Кому ж бо хочеться плескатися у відходах автомийки та м'ясокомбінату? Однак це водоймище все рівно називають озером-убивцею. Зовсім недавно на Курячому озері погиб молодий чоловік. І на самом деле це місце є
считается самым небезопасным для купания. Наша миссия – предупредить людей, сказать, что в данном месте нельзя плавать, нельзя даже в какой-то степени находиться, так как это место является небезопасным. Волонтери кажуть, здебільшого, побачивши їх разом з МНСниками, люди збираються та йдуть із водою мищ, щоб, перечекавши деякий час, повернутися знову. Юлія Мельниченко, Андрій Лисенко, новини 9 каналу. І на продовження теми негараздів літнього сезону. Навіть наприкінці лікарі не вважають зайвим ще раз попередити. Прийняття сонячних ванн – процедура не така вже безпечна. Медики радять, перш ніж засмагати, варто звернутися до місцевих поліклінік, щоб зробити повну діагностику організму. А якщо опіки вже є, ніколи не варто займатися самолікуванням. Це може зашкодити або породити нову хворобу. І, до речі, сонце таких популярних серед українців курортів, як Туреччина і Єгипет, вважається більш активним, а відтак небезпечним для нас, ніж українське. Але і відпочинок у своїй кліматичній зоні має правила. Найкращий для засмаги час – до 11-ї години дня і після 5-ї вечора. Щоб уникнути опіків протягом решти світлового дня, варто одягати бавовняні футболки чи сорочки з довгим рукавом, сонцезахисні окуляри, капелюхи, панамки чи кепки і сонцезахисні креми вам у поміч. Чим світлее кожа, чим більше на ній родинок, чим більше на ній веснушек, тим вище ризик заболіти меланомою. І ще дуже важливий момент. Це стосується дітей. Сонячні загари в дитячому віці різко збільшують ризик заболіти меланомою в зрілому віці. Тому батькам потрібно бути особливо обережними з дітками. Доказано, что даже загар по степени покраснения кожи, когда происходит, уже увеличит риск развития рака кожи. В частности, в Днепропетровске, если взять статистику, за год каждые 10-11 часов заболевает один человек. Это и рак кожи, и меланома. Заболеваемость ежегодно растет. То есть и если взять заболеваемость раком кожи и меланома вместе, то есть она уже превысила по количеству заболевших рак молочной железы, который как бы считается на первом месте по заболеваемости. Чи слід скасувати пенсійну реформу 2011 року? Саме таке запитання протягом ефіру ми ставимо вам, шановні глядачі. Номери для однозначних відповідей ви зараз бачите на своїх екранах. Для тих, хто має особливу думку, 370-3101. Доброго вечора, готовий слухати вашу думку. Да. Добрий вечір. Скажіть, який дурак видумав цю пенсійну реформу? Пусть он живет на такую реформу, какую он сделал для народа. То есть вы, собственно говоря, поддерживаете мысли народного депутата о том, что она оказалась недееспособной и ее необходимо отменить? Она сумасшедшеспособная такая реформа. Люди, можно сказать, с голода погибают из-за этой реформы. Дякую вам за ваш дзвінок і за вашу думку. Нагадаємо, що сьогодні під час прямого ефіру з'ясовуємо вашу думку щодо пенсійної реформи 2011 року. Рухаємось далі. Надзвичайна подія із щасливим фіналом. У Дніпродзержинську після падіння у 200-літрову діжку з водою лише дивом не загинув півторарічний хлопчик. Малого, що поряд із власним будинком квірнув у закопану в землю ємність, вчасно побачив батько. Витягнувши непритомного сина з води, чоловік ще до приїзду швидкої самостійно проводив реанімаційні заходи. Саме це і врятувало дитині життя. Дві доби малий перебував у лікарні, тепер хлопчика відправили на амбулаторне лікування. Спілкуватися з журналістами, батьки та медичні працівники категорично відмовилися. У міліції ж повідомили, винних шукати не будуть. Все хорошо обошлось. Все нормально, ребенок в порядке. Вот в связи с тем, что падение ребенка, малолетнего ребенка в бочку с водой является несчастным случаем, криминального производства по данному факту не открывалось. Дніпро бруднеться, вода змінює склад. У річку приходять нові види риб і нові паразити в них. За 15 років з'явилося 6 нових видів риб, каже іхтіолог Роман Новицький. І наголошує, вони витісняють види-аборигени з наших річок. Наприклад, раніше у наших водах було всього 4 види бичків, зараз 8. Чемпіоном з витіснення аборигенних риб є сонячний окунь. Таке відбувається тому, що клімат змінюється, а Дніпро мінералізується від азотно-фосфатних зливів
у його води. Інший наслідок цього – велика кількість паразитів. Кожна друга риба з Дніпра заражена ними. Серед них є і безпечні для людини. Та варто знати – личинки глистів загинуть при мінус 15-20 градусів за 2 тижні. Іншими словами – у продукті глибокої заморозки. Загрізнення Дніпра, появлення нових видів, змінення клімату і появлення паразитів – все это взаимосвязано. И я вполне уверен, что через год, через два, через три, если ничего не применять, ничего не делать, то мы можем или потерять много ценных видов рыб, вот, или могут проникнуть виды, которые мы даже не можем предсказать, как они у нас поведут себя. Или появятся опять-таки даже с новыми видами новые паразиты, которые могут быть опасны для человека. То есть проблема проблемой, но її обов'язково треба вирішувати. Мешканці житлового масиву «Перемога» отримують 3 нові рекреаційні зони відпочинку. Наразі там працюють, уже вироблені зайві дерева. Тепер облаштовують пляжі. А до 2014 року городяни отримують 2 воднолижні траси. Реконструкція масштабна. Повна вартість проєкту становить 110 мільйонів гривень. Повним ходом йде реконструкція прибережних зон на житловому масиві «Перемога». На 3 ділянках загальною площею 50 гектар. Комунальні служби зрубали 179 старих дерев. На їх місці пообіцяли висадити стільки ж нових. Можу з впевненістю сказати, що на даних територіях буде висаджено приблизно таке ж кількість деревів, кустарників, ну вже більш цінних видів і пород. На 2014-2015 роки заплановані крупномасштабні роботи по приведенню в порядок прибережних територій на Победе, начиная от Мирефа-Херсонского моста, фактически до улицы Космической. В эти работы обязательно войдет комплекс мероприятий по формированию, скажем, новых общественных территорий. Несомненно, будет свободный доступ, будет сформирован пляж. Любителі водних видів спорту, вейкбордисти та водні лижники отримують 2 нові траси. Одну професійну протяжністю 820 метрів та одну дитячу 115 метрів. Тут у 2014 році пройде чемпіонат Європи з водних лиж. Показательне виступлення ведучих спортсменів України, Білорусі, Росії і Європи заплановане на День міста. Ми сподіваємося, просто це буде як презентація дій цієї канатно-водно-лижної дороги. В дальнейшем планируется использование не только для спортсменов, но и для всех желающих. Самі ж мешканці «Перемоги» із нетерпінням чекають на оновлення та кажуть, із задоволенням прийдуть повболівати за наших спортсменів на чемпіонаті. Ми положительно к этому относимся. Тут, видите, був когда-то пляж. Зараз тут лежать дерев'я, тому якщо тут все как бы облагородять, буде дуже неплохо. Небайдужі городян, представники комунальних підприємств запрошують долучитися до реконструкції. Поділитися з ними своїми ідеями щодо облаштування міських зон відпочинку. Якщо ж таки маєте, звертайтеся до міськради. Олена Литвиненко, Андрій Лисенко, новини 9 каналу. Шановні глядачі 9 каналу, сьогодні під час прямого ефіру намагаємося з'ясувати вашу думку, чи слід скасовувати пенсійну реформу 2011 року. Номери для однозначних відповідей ви зараз бачите на своїх екранах, а я радий вітати нашого чергового глядача у прямому ефірі. Доброго вечора, готовий слухати вашу думку. Добрий вечір. Алло. Добрий вечір. Алло. Говорите, мы вас слышим. Я за то, чтобы эту пенсионную реформу, которую сделал Янукович со своей смытой, нелегативным правительством, хотя и он нелегативный президент, и никто его не избирал, чтобы эту реформу ему отдать, эти пенсии ему, его детям, и сынам, и всем, и хай они попробуют. Вот тогда бы они такие реформы не делали. Як вони зіваються з людей, останню кожу вже знімають, не те, що з живих, а й з мертвих. Дякую. То я за те, щоб тільки відмінили її. Дякую, зрозуміли вашу думку. Залишайтеся з 9-ми надалі, а ми продовжуємо.
Здавати аналізи на ВІЛ для вступу до вишу і прийому на роботу. Такий законопроект нещодавно зареєстрували у Верховній Раді. Депутат Тетяна Слюс пропонує, щоб тестування з метою виявлення ВІЛ проходили усі, хто перебуває на території України, в тому числі і іноземці. Адже, зауважує, поширення захворюваності на СНІД набуло неконтрольованих форм. Законопроект дуже сирий, суперечить сам собі і вже набув слави антидемократичного і такого, що порушує права людини. Обстеження на ВІЛ – справа виключно добровільна, індивідуальна та анонімна. Це прописано у нашому законодавстві, до цього педантично ставляться лікарі. І не розуміють, яким чином народився цей законопроект. Він сам собі протирічить, хоча б тим, що консультування по цьому законопроекту є обов'язковим, але тим не менше анонімним. Противоречит смысл тогда в проведении. Заставлять каждого проходить, ну, тем более поступающих в ВУЗ, тем более иностранцев. Ну, как это будет выглядеть? Это, во-первых, нереально, потому что это очень дорого, это очень большой объем средств. Одне обстеження на ВІЛ-інфекцію коштує від 100 до 500 гривень. Але про цю сторону у законопроекті взагалі ні слова. До того ж, загострюють увагу спеціалісти, не там шукають. Групи ризику давно відомі, і це не студенти. Зараз вже чітко відомо, де потрібно шукати. І поэтому люди, социально адаптированные, которые хотят учиться в ВУЗе или работать, среди них крайне редко может быть ВИЧ-инфицирован. Это первое. Второе, даже если он там и будет, то для окружающих его, сослуживцев или соучеников, это ровным счетом ничем не грозит, если кто-то, конечно, не вступит в половую связь с ним. Спеціалісти додають, краще кинути більше ресурсів на попередження та профілактику захворювання. Це значно дешевше, аніж виявляти та лікувати СНІД. До того ж, юристи вбачають у законопроекті порушення прав людини. Какова цель цього тестування, в частності, при трудоустройстві на роботу? Ісходя із норми защиты прав человека, работодатель не може требувати результату тестування. Це не може бути основанням, в частності, для отказа в трудоустройстві. Іначе це буде нарушати права цього человека. Якщо цей законопроект будет принят в той форме, в которой он существует на сегодняшний день, без каких-либо изменений, доработок, либо исправлений, то можно говорить о том, что он фактически будет направлен на дискриминацию интересов тех граждан, которые вынуждены идти на подобное тестирование. Анастасия Гречникова, Володимир Позняк, новини 9 каналу. Не полишаємо тему. Вітайте гостю сьогоднішнього ефіру. Марія Гудова, заступник головного лікаря Дніпропетровського СНІД-центру. З нею поговоримо ще раз про останню ініціативу щодо обов'язкового аналізу на ВІЛ, а також про ті заходи, які скоріше б сприяли боротьбі з чумою століття минулого та нинішнього, на жаль. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну і так, якщо все-таки цей законопроект стане законом, що може відбутися на території України, на ваш взгляд? Ну, я проанализировала этот законопроект. Он сам противоречит себе. Не может тестирование вообще любое быть и обязательным, и добровольным. А тем более тестирование на ВИЧ, каждый человек сам должен понимать важность и актуальность данной ситуации в его жизни. И если человек это понимает, то, конечно же, он пройдет это обследование. Если он этого не понимает, то он какими-либо возможными, всевозможными путями найдет эту справку и так далее и тому подобное. Ну так, давайте поговорим, насколько актуальна на сегодняшний день эта проблема СПИД город Днепропетровск. То есть есть наверняка официальная статистика и неофициальная, которая вообще по большому счету в десятки раз может превышать. Ну, и то, давайте все-таки об официальной статистике. Ну, знаете, цифрами не сильно хотелось бы морочить голову нашему населению. Хочу лишь остановиться на том, что согласно классификации Всемирной организации здравоохранения, на сегодняшний день эпидемия ВИЧ-инфекции в нашей стране является концентрированной. Это говорит о том, что инфицированность ВИЧ-инфекции менее 1%. Ну и официальная статистика, которая базируется на результатах лабораторных обследований, которые не являются на сегодняшний день обязательными для всех, она не отображает реально те цифры, которые на самом деле могут быть. На самом деле в десятки раз больше может быть ВИЧ-инфицированных людей, они просто могут об этом не знать, потому как есть определенные симптомы,
которые много лет не проявляются, бессимптомное течение ВИЧ-инфекции. Поэтому хотелось бы больше остановиться, воспользоваться возможностью, остановиться на основных путях заражения, все-таки о том, что важно на сегодняшний день. Ну, то есть, да, каким образом на сегодняшний день чаще всего заражаются? Пути инфицирования могут быть разные. Это употребление инъекционных наркотиков, это первое. Следующее – это ведение беспорядочной половой жизни и передача ВИЧ-инфекции от матери к ребенку. Но также риск инфицирования может быть и у тех лиц, которые, половые партнеры которых могли иметь риск незащищенных половых контактов. Что касается путей инфицирования, хотелось бы отметить и донести до наших сограждан о том, что если раньше эпидемия развивалась среди инъекционных наркоманов, то на сегодняшний день, к сожалению, превалирует половой путь передачи, что в свою очередь грозит выходом эпидемии за рамки определенных групп риска и развитием инфекции среди благополучных слоев населения, где, соответственно, ну, и реализуется на сегодняшний день преимущественно половой путь передачи. Ну, ВИЧ-инфекция распространяется не только у нас, а в целом по стране и даже в мире. Однако не хочется у наших зрителей формировать мнение о том, что эту беду невозможно одолеть. Как показывает мировой опыт, это и возможно, и необходимо. Поэтому на лечении останавливаться не буду, это приоритет медиков. А хотелось бы еще пару слов сказать о профилактике, если позволите. Да, безусловно, наверное, в первую очередь, если вооружен, значит, да, знаниями, да, да, то уже процентов 70. Страх всегда подпитывается незнанием, поэтому хотелось бы еще раз остановиться для наших сограждан на том, какие могут быть профилактические мероприятия. Ну, в первую очередь, это формирование безопасного поведения. Не только у взрослого населения, но в первую очередь у подрастающего поколения, у молодежи. Хотелось бы посоветовать, не нужно стесняться в семьях обсуждать вопросы безопасной половой жизни, потому что каждый член семьи должен знать, как уберечь себя от инфицирования, если это возможно. Это и средства контрацепции и так далее, и безопасное поведение, соответственно. Следующим профилактическим мероприятием хотелось бы очень важным отметить профилактику передачи ВИЧ от матери к ребенку. Каждая беременная женщина, пройдя тестирование на ВИЧ, она не только может своевременно при наличии положительного результата начать лечение, но и родить здорового ребенка. Как это ни странно, но тем не менее профилактические мероприятия в 99% случаев позволяют... Дает такой результат, да? Да, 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 если вовремя произвести их. Следующим профилактическим мероприятием по развитию, распространению ВИЧ-инфекции хотелось бы отметить внедрение антиретровирусной терапии среди ВИЧ-инфицированных. Высокоактивная антиретровирусная терапия позволяет настолько снизить количество вируса в крови ВИЧ-инфицированного человека, что, во-первых, не возникают те заболевания, которые на фоне иммунодефицита могут привести к нежелательным явлениям, но и значительно снижается риск передачи ВИЧ от ВИЧ-инфицированного к невич-инфицированному половому партнеру. Ну и следующим... Тоже таким широкомасштабным профилактическим мероприятием хотелось бы отметить заместительную поддерживающую терапию для инъекционных наркоманов, что эти мероприятия снижают развитие ВИЧ-инфекции, передачу ВИЧ-инфекции среди потребителей инъекционных наркотиков. Вот. Ну и, конечно же, хотелось бы отметить, что проблема ВИЧ-инфекции на сегодняшний день уже давно не является медицинской. Это и социальная проблема, и проблема культуры, и проблема образования, и проблема воспитания, и проблема безопасного поведения и здорового образа жизни. Поэтому очень хотелось бы, чтобы наши сограждане вынесли ту полезную информацию из того, что увидят и услышат, и смогли предостеречь себя от того, от чего можно предостеречь. Ну, скажите, когда на самом деле произойдет то великое чудо и скажут, СПИД лечится? То есть вы верите в то, что найдут вакцины? На сегодняшний день вакцины от ВИЧ-инфекции нет. Это понятно. СПИД – это синдром приобретенного иммунодефицита, это конечная стадия ВИЧ-инфекции, до нее можно не доводить. То есть это своевременные профилактические мероприятия среди ВИЧ-инфицированных, о которых я говорила, это и своевременное начало антиретровирусной терапии. То есть если человек знает, что у него возможен риск, либо был, либо недавно произошел, он проходит тестирование,
получает результаты. Если, ну, понимаете, вовремя начать лечение, это тоже достаточно важное мероприятие. Не довести ВИЧ-инфекцию до стадии СПИДа, это очень важно. Но, к сожалению, на более поздних этапах обращаются сейчас к нам люди, что нам связывает руки. Значительно тяжелее лечить. Конечно. Но давайте все-таки вернемся к началу нашего разговора. Это такой законопроект, который, в принципе, уже сейчас вызывает определенный резонанс в обществе. Все-таки, если мы абстрагируемся, законопроекта не будет, но тем не менее, какой практический совет каждому украинцу государство должно дать, что это необходимо сделать, провериться и показать, да, вот я болен, и не стесняться, и прийти и получать необходимую медицинскую, психологическую и так далее помощь. Потому что, ну, многие, по большому счету, прекрасно понимают, ты больной, а тебе узнали, ты изгой. Так это у нас? Ну, на сегодняшний день, да, определенный уровень дискриминации существует, несмотря на все усилия и медицинских работников, и социальных работников, и психологических служб, все-таки это есть. Вот. Однако, ну, знаете, такие репрессивные обязательные меры, они в нашей стране никогда ни к чему желаемому, никакому желаемому результату, к сожалению, не приводили. Поэтому, может быть, гораздо проще не каждого обследовать, а каждому рассказать, каждому донести в уши, и чтобы каждый понимал это. Но это касается вот именно, ну, это даже не только тех касается аспектов, о которых я говорила. Это и общее образование в школе, это не только родители должны об этом думать, это общественная проблема, которой надо заниматься. Ну, я думаю, что имеющий уши, да, услышал. Я благодарю вас, что вы оказались у нас в студии и говорили сегодня о серьезных вещах. Спасибо. Дякую за спілкування заступника головного лікаря Дніпропетровського СНІ-центру Марію Геннадівну Гудову. І продовжуємо далі. Чи слід скасувати пенсійну реформу 2011 року? Саме таке запитання під час ефіру ставимо вам, шановні глядачі. Номери для однозначних відповідей ви зараз бачите на своїх екранах, а я радий вітати чергового глядача. Доброго вечора. Добрый вечер. Добрый вечер. Отже, кажите ваши думки. Я хочу сказать, что я две руки поднимаю за то, чтобы эту реформу убрать и посадить Януковича, Тегибко, который виноват в этом, и весь парламент, который проголосовал за эту реформу. Вместе с Януковичем выгнать их. Метлой, плохой метлой выгнать эту партию регионов. Скажите, пожалуйста, вот для вас именно конкретно пенсионная реформа 2011 года, какие последствия? То есть, что какие? Вы ощутили? Я нищая, понимаете? Я нищая, я ничего не могу себе позволить. На лекарства все уходит. А до нее вы уже были на пенсии или еще нет? Была на пенсии. И что было? Было лучше. Было лучше? Конечно. То есть, покупательская корзина была, на ваш взгляд, да, лучше? Да, мы могли позволить себе, а сейчас нет. Если только заболеешь, все, деньги уходят на лекарства. Дякую вам за звонок. Я очень прошу, чтобы все услыхали, что эту банду Януковича выгнать и Тегибко, и всех там. Дякую вам за дзвінок. Не хворійте і залишайтеся з дев'ятими надалі. Сезон полювання на пернатих відкритий, а отже, насторожі не тільки мисливці. Правоохоронні органи також пильнують. Особливу увагу під час рейдів у лісосмугах області звертають на документи і дотримання всіх правил полювання. Перевіряють любителів постріляти дичину недарма. З початку сезону зафіксували 29 фактів порушення правил полювання та 17 порушень правил обігу зброї. А за недбайливе використання вилучили 21 рушницю. Всі, до речі, були зареєстровані. Як само почуття? Добре. Нормально. Ті, хто віддихає, ті віддихають. Ті, хто охотиться, ті охотиться. Попереджаю вас про суворе дотримання правил поводження зі зброєю, правил поводження на полюванні. Також не забувайте про недопущення стрільби по невідомій цілі, стрільби на шорах. Про те, чи слід скасувати пенсійну реформу 2011 року, готові слухати думку ще одного глядача. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий. Я хочу сказати, що ця реформа – це просто позор для нашої країни. Точно так, як реформа ведеться в освіті, в медицині. І вони ведуться тільки на бумазі. І шкода, що аналіз опитування цікавить тільки 9 канал. А тих реформаторів, які запропонували все це їх не цікавить. Вони продовжують вести свою
лінію. Я 100% за те, щоб скасувати цю реформу. Ну, той, хто має вуха, той почує. Дякую вам за дзвінок. Залишайтеся з нами надалі. Рекорд України з групової акробатики у повітрі встановили на Дніпропетровщині. 30 парашутистів на висоті 5 кілометрів у вільному падінні виконали 3 фігури поспіль. І все це лише за 50 секунд. Досягнення зафіксувала колегія суддів Федерації парашутного спорту. І вже незабаром цей факт офіційно внесуть до Книги рекордів України. Дивіться, це захоплює дух. Руку вы берете как можно ниже за кисть, а за ногу как можно выше. За кілька хвилин до зльоту спортсмени проганяють усі фігури на землі та слухають останні рекомендації керівника Федерації парашутного спорту. Традиційна кричалка. Ви готові? Так. Да. Давай. Бігай! Та в небо. Через 20 хвилин 30 спортсменів у повітрі об'єдналися у фігуру. І потім побудували наступну. Нам в першому прыжку вдалося все. Що ми задумали, то ми і виконали. Ми построили першу фігуру, перестроили її в другу фігуру в свободному падінні. Вторую фігуру ми держали більше 16 секунд. Рекорд состоявся. Причому, що важливо, він состоявся з першої попытки. Тепер цей рекорд, ми оформляємо документи всі, він буде представлений в Совет Федерации парашютного спорта Украины. Дальше по инстанции, дальше пойдет он через Федерацию авиационных видов спорта Украины, пойдет в Министерство по делам спорта. Паралельно спортивний рекорд зареєструє і Книга рекордів України. Парашутисти радіють, що у них все вийшло. Ну, отличне впечатлення. Командна робота була слажена, тим більше, що дуже приємно, що ми це зробили з першої попытки. За місяць до встановлення цього рекорду на аеродром в селищі Майське прилітав найвідоміший парашутист світу Біджей Ворд. Протягом 3 днів він готував українських спортсменів спеціально до цього рекорду. Дійсно, він дуже багато нас навчив. Просто, коли дивишся на такого чоловіка, то просто і сам стараєшся йому відповідати, скажімо так, і свій рівень підвищати. Далі вже 7 рекордсменів України збираються взяти участь у встановленні світового рекорду з групової акробатики. У квітні наступного року у небі над Сполученими Штатами Америки 222 парашутисти зберуться у фігуру, а потім перелаштуються у іншу. Нардеп від «Батьківщини» Андрій Павловський вважає, що пенсійну реформу 2011 року потрібно скасувати. Чи підтримують його у цьому наші глядачі? Номери для однозначних відповідей ви зараз бачите на своїх екранах. Якщо маєте особливу думку, будь ласка, 370-3101. Доброго вечора, готовий слухати вашу думку. Доброго вечора. Добрий. Пенсійну реформу верніть назад, так як вона була. І мене возмутило перед тим, коли врач виступала, що слід і наркоманів треба лічити, а люди, які все життя проробили, все, їм ніде немає ніякого лічення. А підняли всі лікарства в 10-15 разів. Спасибо. Дякую вам, не хворійтеся, залишайтеся з нами. Рухаємось далі. Ракета посеред міста. Біля майбутнього музею «Парк ракет» уже встановили першу, найменшу учасницю вуличної експозиції. Новенька, 10-метрова, 8К-11, яка вже красується біля будівлі обласної ради, це перша велика балістична ракета, створена в СРСР, спроєктована під керівництвом академіка Корольова. Поруч із нею вже на днях встановлюватимуть ракету 8К-67, яка вироблялася на Південмаші серійно. І третя частина комплексу – 40-метрова ракета 8К-99, яка не пішла в серійне виробництво, має з'явитися біля майбутнього парку ракет вже 26 серпня. Це не макети, а справжні ракети, зроблені на Південмаші. Відкрити унікальний музей обіцяють у жовтні цього року. Пенсійна реформа 2011 року. Чи слід її скасувати? Готовий послухати думку ще одного глядача. Доброго вечора. Здравствуйте. Здравствуйте. Я вважаю, що треба скасувати реформу, яку прийняли вот этим правительством. Чому? Тому що мужчини в Україні не живуть стільки, щоб працювати повністю той стаж, який прийняли. У нас средняя статистическая продолжительность жизни мужчины на Украине – это чуть больше 50 лет. Женщины – чуть больше 60. Ну, это же товарищи не в Европе.
чтобы жить столько долго и работать столько долго. Поэтому нет смысла в этой реформе, не дают людям даже пожить нормально, хоть на маленькую пенсию, но даже пожить. Скажите, пожалуйста, судя по голосу, вы, наверное, все-таки еще пока работающий гражданин Украины. Да, я работающий, но я понимаю, что пенсия когда-то должна прийти, и есть шанс до нее не дожить, с этой реформой. Сподіваюсь, доживемо. Тримайтеся. Час підбивати підсумки нашого інтерактиву. Сьогодні питали, чи слід скасувати пенсійну реформу 2011 року. Депутат від «Батьківщини» Андрій Павловський вважає, що вона не принесла результатів, а отже, не потрібна. Що сказали на це ви? Дивимося на результати. 97% згодні з депутатом, 3% не вважають його думку правильною. Дякую. Підказують, ще маємо можливість почути думку. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви знали по голосу? Да. Ну що, ну, звісно, треба пересматривати ці всі закони, тому що я прослушав тільки що всіх людей, всіх наших граждан, совершенно правильно, тому що я вам вже говорив, що якщо поки не буде Тігіпка, Януковичу власті, ребята, не буде діла нікакого. Обов'язково потрібно перебирати. Це моє личне мнение. Спасибо. Скажіть, пожалуйста, а що лично для вас негативного в этой пенсионной реформе 2011 года? Как почувствовали? Негативно, ви знаєте, все, буквально все. Если сейчас я начну перечислять, возьму списочек, начну перечислять, ви знаєте, не хватит времени. Чесно я вам скажу. Ну, я дякую вам за дзвінок і всім нашим глядачам. Бажаю, щоб ми дожили до пенсії своїх онуків, а мабуть і правнуків. Дякую всім за активність. Далі на нашому каналі новини спорту та синоптичний прогноз. Наступну із вами зустріч призначаю на 18-ту годину середи. Бувайте здорові і хай щастить!